Потрібно офіційне визнання Росії державою-терористом, визнання на всіх рівнях. Потрібне обмеження будь-яких економічних контактів з будь-якими російськими суб'єктами. Не можна бути спонсорами тероризму. Потрібне чітке засудження на всіх рівнях кожного ескалаційного кроку Росії від терористичних ударів до злочинної спроби анексії нашої території. Відповідно, резолюція днями буде розглядатися Генеральною асамблеєю ООН. Ми побачимо по голосуванню, хто і як ставиться до терористів насправді.